Є зацікавленість робити вантажні перевезення. Працюємо. І я їду в відрядження. У нас є бажання, можливості, такі вже спільні ми обговорили з одним з найбільших болгарських міст, Бургасом, який має свій міжнародний аеропорт. І ви знаєте, що в свій час, коли з Чернівців на Бургас саме було дуже багато чартерних рейсів по Болгарії. У мене зустріч в понеділок з кметом Бургасом, з міським головою. Вони зацікавлені в співпраці, в тому числі по лінії Європейського Союзу, інфраструктурних проєктів. Тому і там будемо обговорювати питання, ну вже, напевно, що наступного туристичного року. Чи є